Всім привіт! У нас є чудова новина для користувачів послуги «Інтерактивне ТВ» «Докер Телеком». Тепер дивитися улюблені передачі, шоу у цифровому форматі можна не лише на телевізорі, а й за допомогою планшета або смартфону. Для цього потрібно лише завантажити додаток з Google Play або App Store. За допомогою додатку «Інтерактивне ТВ» ви можете так само управляти переглядом, як і на телевізорі. Давайте ж подивимося, які є найцікавіші функції додатку. За допомогою додатку можна дивитися телеканали з паузою прямого ефіру до 10 хвилин. Додавати канали до переліку улюблених. Блокувати доступ дітям за допомогою функції «Батьківський контроль». Дивитися програми і матчі за попередні 7 днів з функцією «ТВ-запис». А для прихильників футболу є не лише трансляції та зручний розклад чемпіонатів, а ще й результати минулих ігор та підібрані відео з найкращими моментами. Для активації додатку необхідно звернутися до контакт-центру «Укртелекому». Всім приємного перегляду! Па-па!